просто зізнайся одразу, Барджес. Не марнуй мого часу. Та я не винен, пані Мартін. З мене досить. Така кількість цукерок точно не була призначена тільки для твого вжитку. Мені потрібні імена. Моїм співучасником був Корнель. Ти що це глусуєш з мене? Ні-ні-ні, то все мій пес, той... Чекайно, рано чи пізно я тебе упіймаю на гарячому. Ай, а як же цукерки?